Вітаю вас, шановні глядачі в грі Острів. Це новенька мапа, на котрі нескінченно залізо. Ми, до речі, його видобуваємо. І є така проблема, то що споживається дуже багатецько вугілля на це нескінченне залізо, тому, я думаю, я більше не буду збільшувати рудні. Поки що не буду збільшувати. Але на майбутнє, може буду це робити. Дивіться, наше буде завдання на це відео. В минулій серії ми вийшли на 100 тисяч одиниць за рік вироблення молока. Зараз я подивлюсь. Треба зараз його зробити йому логістику, щоб все у нас повноцінно використовувалось. Так, що у нас виходить? У нас виходить 105 тисяч молока на рік наразі. Витрачається 80 тисяч молока, населенню продається до 20 тисяч молока і починається потихеньку зіпсовано. Написано 8 тисяч молока. Накопичення також є. Виробництво масла 6 тисяч. Скільки там, я хотів подивитися, що швидше виробляється масло, сир чи сметана. По наглядам найшвидше виробляється сметана. Це треба буде ще 100% перевірити. Так, сметана виробляється в кількості 11 тисяч. Потихеньку почала зменшуватися, тому що споживання менше. Якраз збільшимо кількість яток, крамниць, щоб вони працювали відмінно. І сир, звісно, виготовляється в кількості 5 тисяч. Було таке цікаве зауваження, можна сказати. Писали в коментах: постав корівник і скинь туди всіх бугаїв. І потім і буде таке, можна сказати, корівник, котрий буде балансувати всі інші корівники. Тобто наразі в мене виходить скільки корівників? 23 корівники. І один корівник, там будуть бугаї, може корови, а всіх інших тільки будуть корови. Слухайте, файно. Давайте, напевно, зразу з нього і почнемо, і потім потихеньку будемо налагоджувати логістику. Де б його поставити? Давайте ось тут поставимо. Тут у нас такий невеликий кооператив корівників, які все це діло роблять. Можна навіть 2 поставити. Я ось так поставлю. На майбутнє нехай воно буде. Я ще хотів в цій серії потихеньку почати займатися фермою, зробити велетенську ферму, на якій буде вирощуватися гречка і картопля. Також я дуже довго думав, як бути зі свинями. Тому що якщо збільшувати їх кількість, навіть якщо збільшити кількість свинарників, там писали, тебе там сала немає, тебе там але я не розумію, чи люди не розуміють, що свинарник просто якусь неймовірну кількість споживає їжі, або біс його знає. Я з минулого проходження пам'ятаю, коли в мене там 6 цих свинарників було, і в мене не вистачало їх ферм, щоб їх прокормити. Скільки там ферм було? 8 ферм велетенських було, і не вистачало. Зараз я подивлюсь. Так, 15 одиниць. Кожна свиня споживає 15 одиниць пшениці або іншого корму на місяць. Тут у нас 20 може бути, вірно? Тобто це 300 одиниць. 300 одиниць вони можуть споживати. Але тут не пишеться те, що малі свині теж споживають 15 одиниць. І якщо народиться, тут нехай скільки, 20, так, голів, і народиться малечі там 40, то тут буде межа поголів'я 20, а малечі ще там 30. Це капець, це що, виходить, один може споживати до 40 тисяч? 40 тисяч одиниць їжі свинарник? Це треба перевірити, коротше. На 100% перевірити. Задумка в мене була така: свинарнику купувати їжу з продажів. Тобто ось буде у нас з карти світу приходити з деркачів. До речі, прийшов гонець. Бачиш, картоплю, я в нього можу купити 44 тисячі. Якщо купляти картоплю, яка буде цілеспрямована йти на ці свинарники. І нехай жируть там скільки завгодно. Якщо підраховувати, це скільки? 10 місяців, 30 тисяч? 30 тисяч 10 місяців, капець, і ще там 3 накидаємо. Можу невірно порахувати. 30 тисяч. І там ще 2 місяці по 300.
30, ну, коротше, 32 тисячі. 32 тисячі одиниць вони можуть зіжерти при умові, що межа голів'я буде 20. А якщо з'явиться малеча, то може бути і більше. Ото вам і свинарники. Ото свинарники жируть. Так що ті, хто пишуть мало сальця або ще щось, порахуйте, скільки він споживає за рік. І порахуйте з тим, коли з'являється малеча, і може з'явитися. Ось у мене там з'являється малеча, при тому, що у мене 6 межа голів'я, з'являється від 10 до 15 малечі. Тобто виходить 20 всього межа голів'я. І вони споживають також само. А якщо 20 поставити, там що, скільки там може той малечі з'явитися? Так, відбудовуємо корівник. Далі, поки вони тут відбудовують такий, я хотів зробити наступне. Дивіться, зараз будемо працювати логістику. Я розумію, що там розмовляє. Мені зараз треба почекати, поки ця сушарка звільниться. І біля сушарки, тобто сушарку прибрати, відбудувати або меншу комору. Давайте, напевно, зразу велику комору відбудуємо. Або велику. Далі, для чого ця буде комора? В цій буде коморі тільки молоко, і там буде поставлено доставити з іншої комори. Тобто, логісти будуть працювати так. Ось тут в мене теж стоїть комора, тут яблука накопичується, молоко. Вони будуть це молоко звідси тягти сюди. А ось тут вони потім швиденько будуть продавати на сироварню. До речі, он диви, 280 молока на сироварні. На 3. Ага, тут теж, бач, якось вони. Ось тут замало молока, а ось тут сметани 500 постійно. Цікаво, як виходить. Добре, давайте з корів почнемо. Корівник зараз відбудується. Далі будемо налаштовувати потихеньку. А що в нас тоді вийде? В одному корівнику буде знаходитися ну таке і корови, і бугаї, яких можна потім використовувати. Якщо я буду там періодично дивитися, де когось нема з коров, то можна буде. Але знову таке, це ж все ти робиш якби самостійно. А якщо кількість буде 50 корівників? А якщо 100 буде корівників? Це ж задовбаєшся це робити. Я розумію, що гра, напевно, на це не розрахована, ну реально, це просто задовбаєшся це робити. Так. Різнороб у руках, тачкар обов'язково, тому що воду не перенесуть. Все застосувати, працівники, жінки. 5 людей, до речі, залишилось до 1500 населення, я думав, у нас буде. Так, тут ми зробили. Зараз вони привезуть там воду і будемо потихеньку це налаштовувати. Тепер поле. Давай подивимось. Ну, десь ось звідси можна поле починати, вірно? А ну ще раз. Так, ось тут. Починаємо тоді. Ось звідси. Нову велетенську ферму робити. Де там? Де ти там воно? Де я тебе подивлюсь. Задовге. О, тихо. 50 одиниць. Тільки ось так. Є, добре. Перша буде, це в нас 4, потім я їх до іншої ферми просто приєднаю і все. Так, тепер. Головне зробити першу. Балаклія, зараз подивлюсь. Ага. Трохи сюди. Що ж ти ж скажеш? Каже, задовго і те все. Я хочу ось тут тебе поставити. Треба тут, напевно, за лаштунками все робити, вимірювання. То будуть писати в коментах: а знову там міліметри свої вимірюєш. Так, знову вимірюю міліметри. Так. Коротше, нехай буде ось так. Я не розумію, чому воно мені не дає зробити інакше. Нехай буде ось такий.
Квадрат. Знаєте, яка річ? Мені в інший бік потрібно, щоб було виглядало це поле. Трясся. Добре, зараз я з Балаклії подивлюсь цього. Гінця. Гінець, Балаклії. Що мені від тебе треба? Каміння не треба. Я можу тобі одяг продати. Поки що в кількості 2000. Ну все, поки що нічого я тобі не можу продати. Зброї 600, металевих частин. Металевих частин 9000 у мене металевих частин. Ну як цікаво, а ну зараз подивлюсь. Невже вони впорались? Металеві частини. З попитом. Так, металеві частини, диви, полетіли. Тобто у нас 1400 їх споживають, а виготовляють 2000. Тобто можна трохи продавати. Де тут? Я зараз поставлю. Взуття притягли. Залізо притягли на продаж. Тобто у нас залишається ще... Давай 5000 металевих частин сюди притягнемо. Металеві частини. 5000. Коли нам потрібно буде, будемо потихеньку продавати. Все. Нехай тягнуть. Є. Тут воду притягли, воду це притягли. Поїхали. Бугай. Сюди. Бугай. Сюди. Є. Далі. Бугай сюди. А тут тільки один був. Бугай сюди. Є. Так, тепер тут. Оце капець, скільки буде йти налаштування. Щоб зробити у всіх корівниках по 20 корів, а один тільки буде цей. Додати пасовище забув натиснути, до речі. Зараз зроблю пасовищем. Нехай ось тут гуляють. Так, де там? Приєднуйся. Є. 15. Закоротка. Якого біса закоротка? Ось так. Все. Ідіть. Гуляйте. Так, тут є. Теж бугай сюди. Зараз будемо зменшувати їх кількість. По всім корівникам пройду. Тоді можна буде не натискати, як би берегти. Вони розмножуватись не будуть, а це буде як для контролю в мене корівник. Все буде відмінно. Так. Що у нас тут сушарка? Давайте зараз я трохи за лаштунками почекаю, поки сезон закінчиться, збирання оцих сіна, щоб він мені не заважав. Далі відбудуємо ось тут ще одну комору. І тоді вже будемо працювати над логістикою. Все, перестали вони сіно збирати, треба діяти. Я тут, до речі, не дам поставити ці два корівники, тому я їх переношу зараз сюди, щоб тут в мене влізло поле. Далі треба буде ще перенести оці маленькі поле, котрі стосуються корівника, тобто це пасовище, десь ось тут їх зробити, якраз буде добре. І якраз ми розмістимо ферму на 9 полів, в якої буде 22 тисячі одиниць вирощування. Ну, як сказати, 22 тисячі. Якщо буде пар, трохи буде менше, там 18 тисяч, 15 тисяч, але все одно 15 тисяч одиниць їжі буде, якось на ось цій фермі. І я так подивився, слухайте, ну, якщо присильно захотіти, можна ще і далі ось тут розмістити ферму, якщо потрібно буде. Тому що ось тут немає сенсу розміщувати ферму зовсім. В цьому місці теж немає. Ось в цьому місці краще збудувати кам'яниці. Тут теж або кам'яниці, скоріш всього кам'яниці будуть. Я, напевно, буду переходити повністю на кам'яниці, щоб населення було достатньо для всього. Так, добре, трохи відволікся. Поїхали. Прибираємо тоді ось цю сушарку. Угу. Пришвидшуємося. І ставимо тут. Давайте, напевно, велику комору поставимо, не маленьку. А сушарку кудись перенесемо в інше місце. Так. Все, займатися ти в нас будеш тільки молоком.
більше нічим. Так, тепер далі давай подивимося, куди я можу сушарку перенести. О. Сюди я можу сушарку перенести. Одненько. Десь поставити ось звідси. Я думаю, те ще треба буде. А тут я можу поставити? Не може збудована бути на воді, тобто ось тут я можу поставити. Добре, ставлю тут, тому що я тут нічого не планував. Скоріше всього, може тут будуть і займатися сушарки. Ось тут я помітив, що в мене буде містити сюди. Щоб могли вони швиденько все зробити. Тут поставив на вирубування, тому якщо вони швиденько все тут вирубувають, то все у нас буде добре. Бугаїв капець скільки! Знаєте, в чому ще проблема? Проблема в тому, що гарбарня не встигає таку шалену кількість шкіри. Тобто, якщо ось тут подивитися, в мене коров'ячих шкур наразі 4377, це просто капець. Яловичина теж почала збільшуватися в кількості. Ну, це додаткова їжа. Треба розібратися. 100 тисяч виробництво молока на рік зробили, тепер розбиратися потрібно доналаштовувати. Я думаю, це забезпечить дуже багатецько людей. Якщо ми це підкріпимо ще торгівеллю, далі підкріпимо все це велетенським полем, не одним, то ми зможемо забезпечити дуже багатецько людей. Ось свинарник, я не знаю, ось свинарник і цей, і курятник, вони теж споживають. Коротше, ми їх посадимо на цей, як його. На то, щоб щось купувати, вони виготовляли в великій кількості або населенню нашому, або ще щось. Я вже досяг того, що я 10 тисяч, вірно? Так, 10 тисяч взуття я продаю. А якщо в нас збільшиться кількість корів, ми можемо і більше продавати, і 25 тисяч. Ось тут, якщо в нас торгівельний склад буде, це дивіться, скільки в нас буде цієї шкіри. 25 тисяч, якщо продавати, 10 тисяч я продаю щось там на 4 тисячі гривень, якщо не більше. Так, постачання. Працівник у руках ні, різнороб тачкою ні, тачкар і возом. Так, доставити з іншої комори. Так, я навіть не знаю, нехай тут, що в мене там, жінки, жінок трохи більше, тоді жінки нехай тільки тут працюють. Є, поки відмітка зупинилася на 1500 населення, тобто як я і хотів, але воно буде збільшуватися. Потихеньку буде збільшуватися, це я пам'ятаю. Я поки не буду будувати нові не кам'яниці, не хати з обійстями, не прості хати, щоб зараз стабілізувати поселення і потім вже дивитися, треба додатково ще люди, щоб все, що я хочу, працювало відмінно чи ні. По розрахункам треба 2000 людей, ну добре. Поки з 1500 спробував. Молоко у нас тут. 10. Давай 10 тисяч молока. Якщо це буде ось так. 10 тисяч молока. Все. І тепер вони повинні будуть звідси. Вірно? Ось 1600. Тягти молоко туди. А тут в мене налаштовано так, що різнороби в руках і працівники. Давайте тільки працівники в руках. Щоб вони швиденько все тут збирали. І туди нехай вже відвозили. Так, з МРФ прибув. Я в них. Ага, пшеницю я тепер не можу викупити. Мед. Тоді мед куплю. 22 тисячі не треба. 5 тисяч меду куплю на 500. Добре. Якщо так активно торгувати, можна навіть в майбутньому по 10 тисяч гривень підіймати за один раз. 10 тисяч там. Це дуже реально. Питання тільки, куди їх потім всі дівати. Ці 10 тисяч. Буду все, напевно, зберігати в цьому. Так, я бачу тобі залізо. Я можу продати 5 тисяч заліза. Будь ласка, на 600. Я продав сіль. Ага, на складах у місті є, ну давай. Щоб не зупинялись селеварні.
3000 солі. Я тобі продам, всього можна 6 продати. Борошно не треба тобі продавати, курники, коноплі. А що там у нас з тканиною? Тканина на складах 20. Ага. А що у нас льну нема? У нас збір урожаю, скільки там льону було? Там льону багато було, може вони його не встигли просто переробити? Я не бачу. Зараз піду подивлюсь в складі, де у мене льон зберігається. Так, льну нема. Вони все переробили. Ось 1800 льну тут знаходиться. Давай тоді купимо тканину, з тканини зробимо одяг і його передамо. Так, 3600 тканини укласти угоду на 700. Нехай вони забирають. Так, тут цегельня переповнена, у мене склад на цеглу тут заповнюється. І ось тут 10 тисяч цегли, щось там цегли у мене повинно бути багатецько. 34 тисячі цегли. Це на 3 кам'яниці зразу можна відбудувати. Пришвидшуємося. 320 молока йде. Незрозуміло, це треба зараз чекати. Так, що у нас тут? Там, до речі, за сади питали. Я пам'ятаю, що ось в мене є сад, котрий 48 років назад був висаджений. Комера померла зі старості. Я знаю, що вони вмруть зі старості, але я це поки що налаштовую. Яблука. Зараз я подивлюсь, скільки в мене яблук. Дивіться, виробництво яблук у мене 14 тисяч з тих садів. Накопичення йде. Ну, зіпсовано немає. 14 тисяч продано теж 14 тисяч. Тобто вони спочатку його не купують, а потім купують. 13 тисяч, 10 тисяч. Ну ось не зрозуміло як. Ось був старий сад, котрому 48 років. Давайте дивитися. 3 тисячі, 3 тисячі, 3 тисячі. 2600, 4200, 2500, ну може і зменшується. А з самого початку він 3400 так і давав. Ну тобто 3400 він може 3500 максимально давати, старий сад, а мінімально може давати 2400. Ну це якщо дивитися ось тут. 2400, ось 48 років виходить від висадження. Ну, скільки це? Я навіть не знаю, скільки це. Де це? Корови помирають зі старості. Капець. О. Так, давай тоді. А тут немає такого, щоб я всіх зразу їх сюди перевів. А, зачекай, куди переводити? Тут же нема ще робітників. Так. Постачання є. Так, постачання є. Постачання налаштував, добре. Так, тут є. Що там з молоком? Скажіть мене, працює воно, якщо я тачками? Так, молоко звідси все перевезли. Сюди. Сподіваюся, чи куди? Тут молока нема. Тут молока затрохи. Недостатньо молока, кажуть. 80, а тут. Ось у нас, де сметана виготовляється молока, капець, постійно багато. Коротше, так не побачиш. Я ось натиснув доставляти з іншої комори. Вони по типу звозять все сюди. І вона працює як приймач, а далі вже звідси вони повинні на сироварню віддавати. Поки не розумію. Так, деркачі. Давайте їм продамо взуття. Вон, бачите, я можу продати їм 5800. Зараз вони можуть прийняти на експорт. У мене 2000. 9000 стоїть. Тобто ось 1800, 2000 гривень. Майже. Бах, зразу. Так, а що там у нас зі шкірою? Шкіра, ну, як з'явилося багатецько корів, шкіру я в них перестав закуповувати зовсім. Тобто шкіра постійно є.
Горілку я не продаю, я хочу, до речі, подивитися, скільки вони споживають горілки, скільки виробляється. Просто я її не бачу. Спочатку вона була, а потім почали споживати горілку цю, капець як. Так. 7 тисяч горілки виготовляється щорічно? Серйозно? І всі її викуповують? Хо-хо-хо. Оце жируть хлопці, а пиво? Де пиво? Ось пиво. Так. 7 тисяч, 5 тисяч пиво виготовляють і все його жруть зразу. Це якийсь капець. Казав, не п'ють в селі, п'ють, ще й як п'ють. Аж закладають. Так, яблука притягли, бачу. Молоко очікується. Ну, поки працює все добре. Скільки молока наразі? Ну, тримається 100 тисяч, тримається 104. Треба зараз розібратися, підналаштувати. І диви, це псуватися перестало. 3500 було зіпсовано в 1772 році, а перед цим було зіпсовано 8193. Тобто виходить, потихеньку логістика, ну, якби відмінно працює. Але знову ж таки треба більше часу. Це ще один рік, напевно, прийдеться чекати. Так, дивіться, зараз я перекину з цього корівника сюди всіх бугаїв. Далі. Різника, напевно. Гарбарня і різник повинні, напевно, бути тут десь. То зараз йде навантаження тільки ось тут. Вірно? Так, вон сало, бачу, з'явилося. Навантаження йде і тут. Хоча б цього гарбарню зробити. Щоб була. У мене гарбарня десь ось тут знаходилась. Але вона працює тільки з овчиною. Так, вона працює тільки з овчиною. Тут в мене навіть вже і місця нема. А оце в мене виготовлення чоботів. Коротше, треба десь знайти місце. Я б ніколи не подумав, бо що в мене тут місця не буде достатньо. Може навіть десь ось тут якось розпланувати. Зараз я подумаю. Цих коров всіх приведу. І повернусь тоді до вас, як це зробити. Якраз деякий час пройде, подивимось, як там з логістикою, з молоком, виробництвом. Впорались вони чи ні. Ну, я вже, якщо так по наглядам дивитися, сметана швидше всього виготовляється. Далі виготовляється сир. Ну, по швидкості, тобто найшвидше сметана. Далі сир виготовляється, середній по швидкості. І найдовше це масло виготовляється. Найдовше масло виготовляється, як я зрозумів. Тому якщо вам потрібно дуже багатецько зразу молоко перероблювати, то краще ставити сметану, якщо ви не продаєте населенню, і так буде набагато краще. Так, все, зараз я. Так, ну що ж, декілька налаштувань, багатецько перебудувань. Переніс я аж сюди корівники, де знаходяться тільки одні воли. Ну і, звісно, там корови, котрі я замінюю ось ці корівники, де в нас тільки одні корови. Коротше, це якийсь капець. Я вам відверто кажу, це капець. Тут, якщо там 100 коров, добре. Якщо там навіть 200 коров, добре. Але коли корів, як в мене, майже 500... Розробнику треба що з цим робити. Ну це ще впівбеди, добре. Я налаштував, тепер з цих 3 корівників я беру корів, коли в мене з'являється повідомлення, що корова померла зі старості, я беру тут якби сюди її роблю. І нормально все. Тут проблема в наступному, в логістиці. Йому треба щось робити з логістикою. Якщо маленьке село, ще більш-менш добре все працює, там поруч родини, котрі займаються своїм підприємством. Але коли велетенське село стає, логістика не дуже файно працює. Зовсім. Що б я хотів би, щоб тут було? Дивіться, що б я хотів. Я ніяк не міг налагодити так, щоб з цієї комори постійно везлось молоко сюди.
Тобто, ну ось вони, тобто його збирають навколо з усіх коровників, і нехай вони везуть його сюди. Ні, я слідкував за ними. Вони або везуть його на продаж, або везуть його зразу в сироварню, або ще кудись везуть. Коротше, додаткові налаштування потрібні на логістику, це 100%. Хоча б тут якісь були б налаштування, переміщення, ось тут доставити з іншої комори, а ось тут переміщення в комору і призначаєш в яку комору. Там, хоч ставити один ресурс і переміщувати. І працювало б все добре. Тоді б ці якби логісти розуміли, що треба звідси, з цієї комори, забрати це кляте молоко і перенести сюди ближче до виробництва. А тут вже призначити, щоб вони брали. Тут з цією теж коморою проблеми, тому що з неї не на виробництво беруть. Вони, коротше, беруть на цей, якого, на продаж. Знову, бог зна куди, але не туди, куди потрібно. Дуже багатецько налаштувань тут не вистачає. Дуже багатецько. Заборонити там, щоб з цієї комори продавали. Або налаштувати так, щоб, дивіться, як би працювала найкраще в даному випадку, як я ось тут це зробив. Ось ця комора збирає молоко з оцих всіх корівників. Котрі навколо неї. Ось так вона збирає, тобто її завдання накопичення. І я б там якийсь пріоритет поставив би, щоб різнороби, на жаль, нічого такого немає, щоб вони все звозили сюди. Далі, якби в цій коморі було налаштування або якісь інструменти, що з цієї комори, котра збирає навколо моє молоко, до речі, його вже більше 100 тисяч стало. Я зараз подивлюсь. 116 тисяч, ну, збільшилось, звісно. Далі, дивіться, з цієї комори я призначаю, що рух, щоб рухалось, неважливо чим. Я намагався зробити тільки возом, а виходить, що возом в мене ще де є налаштування, і виходить так, що навіть якщо вільний воз, он, бачу, он він стоїть, він трясся стоїть, та просто приїдь, ти забереш молоко і... Ні, так не піде. Він буде стояти собі, дивитися, але не поїде. Навіть якщо налаштувати, зараз, напевно, скажуть, так, у тебе ж там мінімальна заповненість воза. Не то. І на те, що потребує лагодження, теж не дивіться, навіть якщо б він полагоджений був, бо він все одно стояв би. Коротше, біда. Я хотів зробити ось так. Комора оця збирає молоко, яблука, нехай вони збирають. Далі, з цієї комори, якщо б тут спрацювало, йде молоко сюди. На оці дві комори заборонити, щоб вони давали на продаж молоко, населенню. Далі, з цієї комори 50% я хотів, на жаль, так не зробиш, 50% йде, навіть 80% сюди, а інша йде у всю комору, де молоко. А з цієї комори я хотів, щоб воно вже розповсюджувалось по усьому селу, тому що вона знаходиться найближче до місцевих ринків. До речі, він наповнений. Місцевий ринок, молоко, сметана, масло, все є. Тут теж наповнено. Недостатньо тут логістики. Я не знаю, як з цим бути. Молочні продукти в мене продаються всюди. Ось тут в мене є місце продажу молочних продуктів. Тут немає. Ось. Тобто трохи в інший бік. Тут є, там є, тобто по усьому селу. Буду чекати, може якесь буде оновлення або ще щось. Нехай поки так, як працює, так і працює. Якби це альфа, і хотілося б набагато більшого в великому поселенні, але цього не зробити. Хоча б якісь лінії налаштування постійного перевезення. Ось тут же є, дивіться, тут є здійснювати особливі накази і здійснювати регулярне постачання. Ось, якщо б тут було б якесь здійснювати регулярне постачання між коморою цією до комори цієї на
цьому навозі або на тачкарні, ну, на тачки якісь, було б просто ідеально. Я б тут би таке б зробив би логістику, що просто. А так виходить. Так виходить незрозуміло, як воно працює. Вільні руки є, вони приходять, працюють і все. А якщо налаштовувати по-іншому, то зовсім не працює. Добре, нехай як є, так і є. Дивіться, я запланував тут вже ферму на 9 полів, щоб вона працювала. Тут у нас гречка буде і картопля. Далі, мінус таких велетенських полів. Дивіться, бачите, ферма, вже лютий місяць, і працівники досі на фермі. Чому вони тут? Тому що вони зібрали цей урожай пшениці, і тепер йому цей урожай пшениці їм потрібно переробити. Або того ж самого урожаю льону треба переробити, щоб був льон і льняне насіння. І це дуже багатецько часу займає. Якби на оцих ось малетеньких, де вони? Ось бачиш, маленька така ферма, де 13 тисяч, то вони все встигають. А коли сягає 20 тисяч одиниць і більше, то вони вже не встигають, і треба, щоб вони сезонні роботи в них не було і працювали. Якось такі справи. Запланував я, крім цієї ферми, ще одну ось таку ферму на 9 полів велетенську, щоб там було 21 тисяча, 22 тисячі одиниць урожаю виходило. Ну, якщо з цим, як його, з паровими полями, то десь 18 буде 15 тисяч. Ну, 15 я десь розраховую. Тобто 2 поля будуть поруч. Картоплю, гречку вирощувати по 15 тисяч, це 30 тисяч за рік, щось у них там всього повинно буде виходити. 30 тисяч одиниць. Я думаю, цього буде достатньо, щоб забезпечити все, що в мене наразі є, і збільшити населення. За свинарники ще раз я там перерахував. Коротше, я поки не буду свинарники зовсім будувати. Ось у мене є один, і нехай він є. Бачите, ось межа поголів'я 6, а тут наразі 13. Збільшувати немає сенсу, якби прибирати теж немає сенсу, зменшувати теж немає сенсу. Як регулювання, щоб не псувалася їжа, я його залишу. Але цілеспрямовано збільшувати кількість свинарників не бачу сенсу. На майбутнє можна збільшити кількість курників. Вон, бачите, тут ляне насіння, тобто підняти велетенське виробництво одягу, там в кількості, не знаю. Скільки, до речі, я одягу зараз за рік виробляю? 4200 за рік я виготовляю одягу, і вон продажі жовтенькі йдуть. Ну ось підняти її до 10 тисяч. 10 тисяч виробництва, може 15 тисяч виробництва, і буде якраз багато льняного насіння можна буде додати. А скільки споживають ті дві льняного насіння курники? А ну. 1000 льняного насіння витрачається мінімум, навіть 850, максимум витрачається 1618. 1618. Два курники жируть 1700, виходить якоїсь їжі. Тобто виходить 10 курників на одну велетенську таку ферму. Одна велетенська ферма, якщо вона буде вирощувати пшеницю, ну якщо не льон давати, а пшеницю, гречку їм віддавати, то на ось цю кількість 21 тисяча 10 курників, капець. Та тут місця не вистачить, якщо все хочеш зробити. Добре, якщо вам сподобалось, ставте лайк, вподобайку. Ферму запускати вже буду я на стрімі. Другу ферму теж відбудовувати, напевно, почну на стрімі, але вже будемо добудовувати, напевно, в серії. І спробуємо вийти на обсяг до 50 тисяч картоплі на рік. Ну, будемо ставити собі мету десь 40 тисяч картоплі на рік, а там же, якщо вийде 50 тисяч картоплі, будемо виходити на 50 тисяч картоплі. Дякую за перегляд, до побачення.